Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо з вами разом працювати. І вже готовий вітати у цій студії гості цієї години. Це Олена Карнаух, адвокат, правозахисник. Я вас вітаю. Вітаю. Дуже дякую, що долучились до нашого ефіру. З вами узагальнено сьогодні будемо говорити про ситуацію з НАБУ, ГПУ, ці всі перипетії. Але перед цим, як перейти до головної теми, хотів би з вами зачепнути ще одну таку оперативну інформацію. Сьогодні День працівника прокуратури. І Юрій Луценко, генеральний прокурор України, відзвітував за свою діяльність за цей рік своєї роботи. Ми можемо зараз на екрані побачити саме його звіт у Фейсбуці, що саме він написав. І йшлося про повернення до бюджету 53,6 мільйони гривень. Майже 10 тисяч корупціонерів зловили. З них 815 вже навіть вироки отримали. Тобто, я не буду вдаватися у цифри, у деталі. Хто захоче, може побачити це і подивитися це на офіційній Фейсбук-сторінці Юрія Луценка. Але до чого я це вас питаю? Наскільки взагалі, як ви гадаєте, можна вірити ось цим показникам, усім цим звітам? Знаєте, от не знаю, чи можна тут чи можна так стверджувати, але є таке прислів'я, що хто ж так не похвалить, як не своя губонька. Знаєте, от інколи на це схоже, але от цікава ваша експертна думка з цього приводу. На сьогоднішній день в Україні у нас дещо змінюються правила гри в правоохоронних органах після Майдану, в принципі, потроху змінюються. Раніше звітування в таких ось графічних, якихось доступних, цікавих моментах, сферах і вираженнях було мало. А звітують добре, тобто якусь спілкування якесь з народом начебто бажають. Наскільки ці цифри відповідають дійсності, вже трошки інше питання. І перевірити ж це зараз ніяк не можна? Можна, знаєте, як цілий апарат відділу аналітики, моніторингу, як його там можуть назвати у структурі будь-якого державного органу, може видавати одні цифри, трошечки за інші. Наприклад, повернуто в державний бюджет, це заарештовано, а потім через 3 дні арешт з рахунків знімуть і кошти підуть кудись на Кіпр. В принципі, ми таке бачимо і таке можливо. Посаджено високопосадовців, завтра повідміняють вироки або ще якісь змінять міру запобіжного заходу. Також можливо. Хтось пішов за угодою, тобто отримав більшість, швидше за все, умовні строки, оскільки, щоб пришвидшити справу, беруться за умовні строки, беруться за угоди, беруться за умовні строки, використовують такі можливості, особливо в корупційних, в принципі, злочинах, дають покази на інших, свідчення на інших фігурантів. Наприклад, в податковій справі, яку ми бачили з вертольотами, і так там дехто вже дав свідчення, за угодою отримав меншого або найменш можливі строки. І, в принципі, тут такого вважати, що це є хороша робота, я не думаю, що роботи в принципі немає, а вважати її ідеальною також зовсім було б нечесно, скажімо так. Гарно, що намагаються звітувати і щось робити. Якби це робилося не тільки в День прокуратури для того, щоб показати, що у нас ми такі хороші, було б навіть краще. Якби не було, знаєте, як рибалки по Discovery, зловили сьогодні, завтра випустили. Так, спортивної рибалки. У нас це все ще є така ситуація, що робиться, а до кінця не доводиться. Це знаєте, як от жартома один мій колега сказав, що з цих усіх там 10 тисяч оцих корупціонерів, яких затримали, 815, наче там вже вироки отримали, і як він сказав, що половина там свіклу украл, там десь веник украл, там або ще щось. А от такі справжні саме корупціонери, великі, які там завдали збитків державі на мільярди гривень, вони все ж таки уникають цього покарання. У нас корупцію можна назвати несвоєчасне подання декларації або незадекларування якимось чиновником районної адміністрації своєї, допустимо, до свого деуланоса, там несвоєчасне декларування. Тобто не те, що ми з вами вважаємо корупцію в таких великих розмірах. За законодавством це, в принципі, буде вважатися корупцією. Тому як підігнати цифри під те, щоб гарно звучало, ГПУ вже навчилося. В принципі, добре, що вчаться.
І це добре. Це як в анекдоті. Пам'ятаєте, де зерно? Не знаю, ми ще з'їли, сказав директор на новенькій машині. Так. Ще до однієї теми хотів з вами перейти. Стосовно Порошенко, так само президент сьогодні був присутнім на цьому заході, і він там анонсував референдум про членство в НАТО та ЄС. Дуже гучно і дуже солідно, я б сказав, це звучить. Але чи не схоже це більш на просто звичайні слова? Тому що і взагалі, якої реакції можемо очікувати, і чи знають про це взагалі міжнародні наші партнери, про такі амбіційні плани? Те, що Україна хоче до ЄС, те, що Україна може проситися до НАТО, це не новина, і це постійно обговорюється, йдуть трошки такі качелі туди-сюди, там добре, потім ні, ви ще не готові, потім знову ну ви наближаєтесь, давайте обговорювати. Нічого такого, що президент анонсував можливість проведення референдуму за цими питаннями, немає. Але це ще не саме призначення референдуму, і це ще не каже про те, що він буде проведений через місяць, через 2 або через 3. Це те, що президент анонсує можливе проведення референдуму. А такі питання, в принципі, мають вирішуватися на референдумі. Я думаю, що це нормально було б для правової держави, оскільки питання дуже серйозні, особливо щодо НАТО, щоб не було потім питань, що ви ось вирішили позаблоковий статус України, якось треба щось з ним робити, і не просто в Верховній Раді або єдиним розчерком пера президента. Однак це не фактичні дії на сьогоднішній день, це лише наміри, причому такі заздалегідь. Вважати, що міжнародні партнери скажуть, що вони проти, вони можуть сказати, коли ми з вами домовимось, можете там починати процедуру. Можуть, звичайно, я думаю, що найближчим часом почуємо їх заяви, однак, якщо там, я думаю, що не буде різких заяв, це не конкретне вираження, що ми вже кудись вступаємо і нам надали дозвіл. Вже сьогодні чув від деяких політичних експертів, політологів такі думки, що це такі заяви лунають вже у зв'язку з передвиборчою агітацією перед наступними виборами президента навесні 2019 року. Ну, тут можна глибше трошки піти. А у колі політичних експертів і, в принципі, юристів, ми також це відчуваємо, ходять такі думки, що, можливо, були би вибори ось десь цим часом, в жовтні, листопаді, у лютому хтось прогнозує, анонсує вибори до Верховної Ради позачергові, хтось прогнозує, можливе, імпічмент президенту, хтось бажає цього, комусь дуже хочеться. Всі намагаються якось підтримати той статус, який їм вигідний. І президент намагається підтримувати свій статус, то безвіз, ввівши тепер ще трошки на міжнародній арені, начебто заявляючи, всі заяви високопосадовців, по-перше, робляться з метою подати себе як політичну фігуру. Це не заява про те, що у нас там сталася якась катастрофа, біда, чи, наприклад, хтось щось виграв, спортивні чи якісь інші змагання. Це прогнозування для своєї політичної діяльності. В принципі, так, я також погоджуюсь з тими експертами. Дякую за відповіді. І зараз давайте перейдемо вже до анонсованої теми стосовно НАБУ ГПУ. Хочу нашим глядачам трошки нагадати і взагалі зараз розтлумачити, так би мовити, що взагалі сталося. Отже, до оперативної інформації. Генеральна прокуратура стверджує, що заступник голови Державної міграційної служби України Діна Пімахова неодноразово відмовляла детективу НАБУ під прикриттям у прийнятті незаконних рішень. Про це йдеться у заяві ГПУ, оприлюдненій сьогодні прес-секретарем Генерального прокурора Ларисою Сарган. У ГПУ пояснюють, що 26 вересня 2017 року Пімахова за власної ініціативи звернулася до Служби безпеки із заявою про вчинення стосовно неї злочину, провокації, підкупу. СБУ невідкладно розпочала комплекс негласних слідчих розшукових дій. У ході оперативних дій було зафіксовано неодноразові факти відмови службової особи ДМСУ про прийняття незаконних рішень щодо виготовлення документів. ГПУ також оприлюднила відео та підтвердження власної версії. Маємо змогу зараз його побачити без коментарів. Нет, ты спрашивал, как должна поступать. Я понимаю, я просто хочу сказать, что это основание не получается. Не, ну да, это ж, если это юрист суд поставлял в подписи, то тоже никак не хочет с этим заниматься.
Как она мне может быть интересно? Просто я оказалась, как бы, спасибо, ну, законно все, то, конечно, я тебе всегда буду помогать, почему? Потому что ну, а так я просто переживаю, что ты не обидишься, понимаешь? Что я тебя где-то подведу, блин, я не знаю. Но я сразу скажу, вот это я не знаю, можно, но я не сторонняя. А от нагадаю, вчора НАБУ заявило про наявність доказів корупції першого заступника голови Державної міграційної служби Діни Пімахової. І ось і виклали відповідне відео. Давайте і його подивимось зараз без коментарів. Это возможно, ну, да, в этом. Делается все так красиво, что знаешь, никто не попадался. Ну, я тебе как сказала, ну, 30 минут, это без особого. Ну, я как бы озвучиваю, да. Ну, Озвучила 30, если да, ну да, если нет, то в смысле, вообще никому не стоит. ну, он каким-то посредником либо обратился, но он не хочет ни с какими посредниками там работать. От пам'ятаєте мем цей у Фейсбук, що любов – це коли НАБУ і ГПУ один одного обшукують, так? А тут же, коли вони один одного знімають. Це все жарти, але якщо серйозно. От давайте спочатку перше питання. Тут в заяві Генеральної прокуратури стверджується, що ще 26 вересня поточного року пані Пімахова, вона от сказала про те, що сказала про ці дії. Чому вона лише зараз опублікувала, точніше, Генеральна прокуратура лише зараз опублікувала це відео? Чому вони раніше про це не заявили, хоча вже такий факт, якщо робити висновок з їх відео, вже зафіксовано? Вона зробила заяву, що щодо неї відбуваються, на її думку, неправомірні дії певної особи. Чи знала вона, чи не знала, що це працівник правоохоронного органу, можливо, здогадувалась, можливо, ні. Це таке дещо іншого характеру питання, можливо, його трошки зачепимо пізніше. Щодо цього, вона звертається з заявою, як будь-яка особа, яка вважає, що там щодо неї вчиняються якісь провокації, звертається. Однак правоохоронний орган це в теорії має перевірити, чи дійсно. Можливо, людина просто посварилася зі своїм колегою, чи зі знайомим, чи їй здалося. Найчастіше проводять негласні слідчі розшукові дії, тобто одягають мікрофон, знімають на відео, видають ось такі ось портативні камери, або знімають десь поряд, перебуває інша людина, для того, щоб зафіксувати, що саме людина говорить, і підтвердити. Для цього треба взяти ухвалу суду. Для цього треба провести певні дії організаційні. Це не так тяжко, однак для прокуратури, однак це трошечки часу вимагає. Потім треба провести процедуру розсекречення цих даних, оскільки ці дані, в принципі, вважаються таємними. Бо, можливо, в багатьох справах, у більшості справ, негласні слідчі розшукові дії і їх результати, ось такі ось роздруківки, вони не можуть бути опубліковані до того, як слідчий прийме рішення разом з прокурором, що це можна вже зробити без шкоди для розслідування. Оскільки, якщо особа дізнається, що щодо неї зроблено заяву, вона перестане таке говорити просто. І тоді перестане давати, наприклад, гроші або брати гроші, і тоді зовсім не буде зрозуміло. Проводилось якраз збір документів, збір інформації. Позавчора отримали момент передачі саме грошей, що підтвердило ще більше, начебто, заяви Пімахової. Однак тут ще треба розуміти, що у нас, в принципі, система така, що однієї заяви і одного-двох слів мало. Слідчі намагаються зібрати доказів більше і отримати гроші в руки. У нас гроші в руки – це найперший доказ корупційного правопорушення кримінального характеру. Без грошей валяться справи. Сказав я, обіцяв я. Хоча у нас в Кримінальному кодексі є пропозиція, обіцянка, прийняття пропозиції або обіцянки надати. Тобто я вам обіцяю, я вам дам 30 тисяч, як було там. Однак засуджувати за це дуже важко. За нашими рішеннями суддів, за нашою практикою, всі розуміють, що без грошей в руки дуже і дуже важко.
В цьому контексті і НАБУ, мабуть, чекало, поки дійде до того, що вона візьме хоча б частину грошей, якщо таке відбувалося. Якщо особа дійсно хотіла брати ці гроші. Це всі так працюють, це не тільки НАБУ так працює. І це і НАБУ, і ГПУ, та сама прокуратура, і її всі підрозділи, і поліція, і СБУ так працюють. В НАБУ використовують ті самі методи, оскільки все одно справа буде передаватися таким самим суддям. І, в принципі, судити будуть за тими самими правилами. І в НАБУ також працюють багато колишніх працівників інших органів, які з певних причин там більше не працюють, або захотіли працювати в НАБУ, або звільнялися з інших причин. Таким чином, це звичайний, на наш погляд, правоохоронний орган має бути, який працює просто по певній категорії справ корупційних. Методи, в принципі, одні і ті ж самі. А ось питання, чому зачепили Пімахову, зачепили, ГПУ зачепило разом з СБУ. Ну, дуже часто тут ще поліції немає для повного карт-бланшу, як кажуть, для повного фулл-хаусу. Можна робити дуже далекі припущення. НАБУ каже, що це є угрупування, яке видає, це не єдина особа, яка там пару разів щось можливо взяла. Це не рівень угрупування, як каже НАБУ. Угрупування – це налажений конвейер певних справ, коли ти розумієш, що ти без цієї якоїсь хабара не отримаєш законного рішення, або тобі будуть щось протистояти. І треба отримати документування однієї особи, потім за ниточку потягти інших. А тут ще треба зрозуміти, яким чином можливо, я тут акцентую увагу, що я не можу говорити, що хтось винен, хтось не винен. Теоретично, якщо були заяви Пімахової щодо того, що вона готова зробити це за гроші, грошей не було. Якщо вона відчула, а в принципі люди, які працюють на державній службі, вони готові до того, що до них будуть приходити. І чесні, і не зовсім. Всі готові, що буде і провокації будуть, і, в принципі, будь-які намагання будуть. І це ті, хто ніколи не стосувався державної служби, в принципі, це так не відчувається. А державні службовці дивляться по сторонах і, в принципі, розуміють, особливо такого рівня. Це не, знову ж таки, особа не найнижчого рангу. Це дуже високий рівень, заступник голови центрального органу. Якщо це було угрупування, дійсно було угрупування, подумати про те, що це угрупування працювало без будь-яких домовленостей з якимось правоохоронним органом, це такі припущення, які, можливо, у НАБУ були. Можливо, знову ж таки, це припущення. Однак ми живемо в такій країні, де найчастіше не просто одна особа щось робить, якщо це конвейер. Це, наприклад, там прокурор районного рівня обіцяє голові сільської ради, що я не буду я буду закривати очі на те, що ти робиш. Ми бачили там кілька місяців назад такі ось справи в певних регіонах, що хто кришує відведення земель незаконне з правоохоронців. Можливо, і тут були думки, що хтось кришує. Можливо, хтось попередив Пімахову. Можливо. Можливо, вона сама зрозуміла, що щось відбувається на те. Можливо, вона зрозуміла, що є провокації, вона чесно повідомила про це ГПУ. А ось ці всі роздруківки, ось ці всі записи будуть оцінюватися комплексно, оскільки дуже часто правоохоронні органи і НАБУ, і ГПУ, і одні, і інші виривають з контексту. Ось бачиш, перед тобою там 5 аркушів таких от роздруківок, читаєш все в контексті, казочка складається по одному, а якщо вирвати пару слів, зовсім по-іншому. І ось тут казати одразу, що так вона винна, ні, тут вона відмовляла, це вже як прокурор-адвокат. Тут треба оцінювати комплексно всі матеріали повністю. Однак дуже цікаво, що прокуратура, отут і в контексті 1 грудня їх свята, і в то, як вони звітують, хлопці, ви ж самі так працюєте. Ви ж самі так працюєте. І ви, і Нацполіція, всі так працюють. Це всім відомо. Всі найчастіше самі просять зустрічей, просять ваші агенти чи особи, які заявляють і погоджуються ставати фактично вашими агентами. Це виглядає трошки,
з посмішкою. Смішно, так. Смішно для тих, хто з цим стикається. Ми, як адвокати, це розуміємо, це бачимо кожен день. І коли ми кажемо про провокацію хабара або провокацію підкупу посадової особи, ось от як от в цьому випадку було агентом, ми, наприклад, кажемо в певних кримінальних провадженнях, що ну давайте розбиратися з тим, кому оголосили підозру, і давайте розбиратися з тією особою, яка сама ходила, пропонувала, витягувала суми, казала, я не хочу чесно, давай ми зробимо якось по-іншому, бо це довго. Ну, ми будемо вирішувати це питання. Можливо, розглянемо і не розглядають. І це не один, не дві, не три справи. Більшість моїх колег розуміє, про що всі знають, як це відбувається. І ми знаємо, що провокація у нас на сьогоднішній день – це більш декларативна норма, яка використовується ось в таких ось моментах, коли треба. Ну, директор НАБУ Артем Ситник сьогодні сказав, що ГПУ і СБУ спільно зірвали операцію НАБУ. Спеціально планували. Тобто, знаєте, спостерігаємо таку, вони один одному наче палки в колеса ставлять. Ось тут, ось, що він сказав, що зірвали, ось тут і постає питання. А навіщо зривати? СБУ не може не знати, кого воно прослуховує. Ну, уявіть собі ситуацію, якщо рибак рибака бачить здалека, якщо ти бачиш, що людина спілкується, ти розумієш, що відбувається. І ти в будь-якому випадку задашся питанням, почекайте, чи не спецоперація, це іншого посадового органу. І є у них можливості один одного спитати. Хлопці, ми вам не заважаємо, ну, якщо все нормально. Однак в цьому випадку цього не зробили. Тут, в принципі, вони ж, ще раз згадуємо, вони самі так працюють, і вони, в принципі, бачать, коли щось відбувається. СБУ знало, ГПУ знало, що це працівник НАБУ. Знало. Зірвали спецоперацію. З якою ціллю? Чому не зробили на попередньому етапі, на перших етапах, не прийшли спокійно в кабінеті, не сказали, слухайте, ну якось не відповідає це закону, давайте не будемо виносити оце все на людей. СОР і ССБ. Так, саме так. І не будемо говорити про те, що у нас тут одні порушують, одні ні. Тобто логіка винести це на людей, показати, що НАБУ погано працює. Можливо, і погано працює. Однак логіка такої діяльності. Чому не підняти слухавку, не зателефонувати тому самому Холодницькому і не спитати, чи Ситнику, не спитати, почекайте, ми з вами в одній працюємо, у мене тут інформація, що ви там щось чиняєте, ви там, давайте так, робіть по закону і можете далі розслідувати. Це винесли вже, це кримінальні провадження, які найчастіше не доводяться до відома людей, тільки резонансні. А тут уже не конкретна особа, ну, Пімахова, не Пімахова, там, Розенблат чи хтось інший. Тут хто розслідує і як розслідує. Тобто це фактично спеціально, з якою метою, знову ж таки, можна допустити, що це привід знову посваритися, показати якісь речі, особливо. Можливо, це стосується і конституційного звернення Ситника до Конституційного суду щодо нових кодексів. Можливо, з цих питань якісь там суперечки стаються. Хтось хоче нові кодекси, хтось не хоче, хтось вважає, що це може знову поставити з ніг на голову все. Можливо, якісь інші кулуарні були необхідності, яких ми можемо тільки припускати. А можливо, це була необхідність зірвати операцію посередині, щоб не докопалися далі. Це також тільки можливо. І це не виключно, знову ж таки, ми бачимо, що в нашій країні відбувається. Голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін відреагував на цю подію, на ці викладені відео, і маємо його цитату. Давайте зараз послухаємо. Там сумма взрослая, озвучим ему 30 тысяч. Это минимум. Сделаем красиво, не подкопаешься. Так, заступниця глави міграційної служби Пімахова озвучує таксу за схему для отримання українського громадянства. Як же потужно її агент НАБУ тут провокує, просто щипцями витягає. Гарний був сьогодні день. Ще раз спалилися ломи, які, звичайно, абсолютно безвозмездно весь день мочили НАБУ. От бачите, як Віталій Шабунін сказав, як потужно провокував. От ГПУ закидає, от скажіть, будь ласка, законно, як це правильно озвучити,
ГПУ закидає провокацію до взяття хабара, чи як вона? До провокацію до обіцянки або утримання, або надання неправомірної вигоди з метою подальшого викриття особи. Провокацію службовою особою іншої Тобто особи. на законному рівні це до заборонено? давання або отримання хабара. На законному рівні це заборонено з метою подальшому її викрити. Це заборонено, однак ми бачимо, знову ж таки, вирвані з контексту фрази. Знаючи, як можна інтерпретувати вирваний діалог, я б не спішила казати, що там не було витягування. Можливо, попередні 3 листи розмови були до цього підводили. А можливо, і не було жодної провокації, можливо, заявлялося все прямо, а потім людина зрозуміла, що щось не те, або її знову ж попередили. У нас все одно немає такої закритості чи розуміння, що відбувається. У нас буває і прослуховують без ухвал, в принципі, просто потім не кладуть їх у справу. Чи можна тут казати про недостатню недостатньо, як би це таке слово підібрати, що НАБУ все ж таки ще не вміє повноцінно працювати і не вміє користуватися своїми агентами, тобто недостатньо досвіду. Можна про таке тут казати? Чи все ж таки тут знов не можна так стверджувати? Тут, в більшості працівники НАБУ, вони там не такі вже молоді і зелені. У них більше зарплати, у них є нові люди. Однак є у них і люди, які знають, що вони роблять, є у них і працівники правоохоронних старих органів, і у них є можливість спілкуватися як з правоохоронними органами, з консультантами. Ніхто не заважає поспілкуватися з колишніми працівниками, які там, наприклад, наразі адвокати, чи там судді, чи просто бізнесом займаються, чи досі працюють. Війна наверху – це війна наверху. Працюють вони, в принципі, так само, як і інші. Нам, як от адвокатам, які ми стикаємось, НАБУ, СБУ, прокуратура. У них дещо там характер, такий почерк, дещо відрізняється, однак працювати вони своїми методами, вони хочуть якось трошки свої методи вести. І не завжди найкраще, не завжди найзаконніше. Але вони їх вводять, і вони, не те, що досвіду немає. Немає, я б сказала, більше взаємопорозуміння з іншими правоохоронними органами. Ось тут вони отак от біла ворона. ГПУ не завжди хоче робити те, що хоче НАБУ, і це більш політичне питання. От ви згадали про прослушки. НАБУ вже давно вимагає, аби їм дали дозвіл на прослушку, але їм цього не дають. Чому, як ви гадаєте? З чим це пов'язано? НАБУ займається корупційними справами. Тобто тими справами, під які можуть попасти і прокурори, і СБУшники, і поліція, і інші державні службовці. Можна казати, що і досвіду мало, і ще чогось мало, і інших мало. Однак, якщо є порозуміння між правоохоронними органами, то немає необхідності отримувати окрему можливість прослуховувати. І якщо є така відсутність порозуміння, тоді НАБУ хоче якось себе убезпечити. В принципі, це зрозуміло. Однак, якби все було нормально з прокуратурою СБУ, то такої необхідності не було. Необхідність з їх точки зору, в принципі, є. Однак сказати, що це єдина причина, це наслідок швидше. Наслідок того, що у них немає порозуміння. І тут не винен конкретно Ситник чи Холодницький, чи там Луценко з представниками СБУ чи поліції. Тут уже питання більш політичне, більш серйозне. Яка взагалі доля НАБУ зараз може бути після цього всього? Як от взагалі до чого може все прийти? НАБУ – це не перший удар по НАБУ. Можемо очікувати десь, в принципі, що буде удар у відповідь. Найшвидше вони це вже показували. Було там кілька років у нас, ми вже спостерігаємо такі ситуації. Я думаю, що трошки оговтаються. Єдине, що мені в цьому випадку, як і думаю, іншим моїм колегам і громадянам буде цікаво, а чи винесуть всі сторони з цієї ситуації
уроки щодо того, як треба і як не треба працювати в подальшому. Оскільки якщо зараз ГПУ заявить, що ось це, дивіться, ми тут ось таку ситуацію розкрили, ось це негарно. І якщо після цього в судах будуть казати, там то справа НАБУ, а ось у конкретних майже ідентичних справах продовжувати наполягати на тому самому, казати, да, що мало ли, що там Луценко казав в Фейсбуці. Ну, хай собі каже. Ми таке чуємо постійно, і це буде, в принципі, політична доля НАБУ. Політична доля НАБУ, думаю, що вони оговтуються. Це нормально, вони готові до цього. І НАБУ звідси з України не зникне, поки є певна політична воля. А щодо політичної волі, це удари, але це не як їх будуть трактувати вже на політичній арені, на міжнародній арені. Прибирати створений антикорупційний орган, уже прибирати його, якщо він вже створений, обговорювати необхідність створення тих самих, наприклад, антикорупційних судів, поки обговорюємо. Поки обговорюємо, можна щось стверджувати. Якщо ми вже створимо, потім прибирати не зовсім репутаційно вигідно. От стосовно цього якраз прибирати, у нас є цитата Сергія Лещенка, народного депутата України. Він висловився знову ж таки про цей випадок. Давайте зараз послухаємо і подивимося. События этой ночи – новый акт в настоящей драме. Общество, которое вышло на протесты 4 года назад и сместило тотально коррумпированного президента и его окружение, получило, наконец, независимые институты искоренения топ-коррупции, но не получило поддержки со стороны нового президента и подконтрольных ему СБУ и Генпрокуратуры. Вместо этого попытка уничтожить любой ценой, даже путем срыва оперативной разработки. Цель все та же – до начала избирательной кампании нейтрализовать НАБУ, чтобы оно не путалась под ногами и не мешала нынешней верхушке сохранить свои потоки и должности. Ось все, що, як ви і казали, прибрати НАБУ, щоб не вешталося під ногами. Чи не знали ті, хто створювали НАБУ, що в майбутньому копають собі яму? От таке питання, що в мене до вас є. Тому що вони його створили, я тебе породив, я тебе уб'ю, знаєте, як от тут. В принципі, створення НАБУ було наслідком такої хвилі підняття антикорупційної необхідності боротися з корупцією. Ну, створили. А ось уже як воно буде працювати і наскільки воно буде незалежним, ті, хто створювали, могли цього не уявляти. Тобто можна створити орган, і потім цей орган буде виходити на тебе ж. Посваритись, або ще щось станеться, або ти не розумів, наскільки яблучко від яблуньки далеко відкотиться. У нас всі кажуть про підконтрольність органів. Я як адвокат прямо стверджувати не можу, що хтось там комусь підконтрольний. Ну, зокрема, так, у нас неодноразово вже в ефірі казали про політизованість ГПУ, СБУ і про таку собі війну між цими ГПУ, СБУ і між Ми розуміємо, що є підконтрольність. Ми розуміємо, що є певні впливи певних політичних сил. Я думаю, що це більше питання до політичних експертів і політиків. Можу сказати, що прибирати повноваження можуть. Це може стати підставою, наприклад, для того, щоб забрати певні повноваження у них. На переатестацію відправити, якимось чином затормозити або зробити вигляд, що реформується НАБУ, або це також схема налажена. Не подобається тобі, як почав працювати державний орган, чи певний державний орган в особі там конкретний керівник перестав робити те, що хоче верхушка, чи якось ось не так, як хоче. Реформування і інші підстави якось це роблять. Як взагалі в наших реаліях зараз можна зробити реально незалежні антикорупційні органи? Чи можливо це? Знаєте, за один момент, ось так створили і все гарно. Це не відбудеться однозначно. Однак треба йти тим шляхом, що спроб, помилок і ось таких ось, можливо, помилок, однак йти і не полишати цієї ідеї. Казати, що погано, що створили. Знаєте, ми також, як адвокати, не дуже задоволені тими методами, якими працює НАБУ. Однак вважати, що не потрібен такий орган, це було б кроком назад. Це так само, як казати, що не потрібна незалежність, бо у нас є свої проблеми. Не потрібні там якісь у вибори народних депутатів, оскільки вони не зовсім добре себе іноді поводять. Треба розуміти, що треба прогресувати,
А помилки вони будуть. І палиці в колеса вони в таких серйозних випадках в будь-якому випадку будуть. Просто треба не збиватися з вектору і розуміти і суспільству розуміти, що боротьба буде, і це Україна. Це не настільки авторитарна держава, як, наприклад, Білорусь чи Росія, де, як сказав цар, так і буде. Тут будуть потоки підводні, кулуарні. Президент хоч може і один, але там коло нього інші особи. Буде один мер, а коло нього будуть інші. І у нас завжди багато персон, які на щось впливають. І завжди буде ось така от ситуація. Знаєте, народний депутат Віктор Чумак в одному з інтерв'ю сказав, що НАЗК, наприклад, це, якщо дослівно не помиляюся, важелі впливу, такий ручний інструмент влади. Можливо, і з НАБУ хочуть таке саме зробити? Можливо, хотіли спочатку його таким бачити, що просто ось дивіться, ми там того зловили, того зловили, того зловили. І якщо можна простежити, так ловлять людей, які сторонні наближені до певної політичної сили. Однак, можливо, десь щось йде не за тим планом, як хотілося. Однак, і знову ж таки, не треба забувати, що, можливо, це все гра навіть. І це все гра навіть. Домовитися, давайте там ось там, хай хлопці там посваряться між собою. Люди будуть думати, що НАБУ незалежне зовсім від ГПУ. Можливо, і так. Це хороша, добра гра, зрежисована, можливо, і так буде. Можливо, про яку навіть не знають її, ті, хто задіяні, ось нині агенти, можливо, навіть керівники. Не знаю. Десь там, що, та ні, звичайно, ми там не з ГПУ. Але те, що у них зовсім зв'язку і контакту немає, є. Однак, який він, наскільки погані стосунки, нам з вами цього зовсім прямо не скажуть. Але все ж таки, створення антикорупційних органів – це була одна з умов надання міжнародного траншу МВФ. І виходить з того, що зараз у нас така йде собі війна між антикорупційними органами. І якої реакції ми можемо чекати від міжнародної спільноти чи партнерів? Чи все ж таки з їх боку вони створили, галочку поставили і можна продовжувати далі роботу? А там вже ви варіться самі в собі. Чи все ж таки якась реакція може бути? Буде, звичайно, буде, оскільки виділені кошти контролюються. Це не така ситуація, що виділили і все, ми забули. Контролюється, ми вам виділили, ми з вас спитаємо. Ну, створили ви як галочку. Якщо ви створили як галочку, а потім ми це бачимо, ми не дамо наступний. Це буде виглядати, це відчується на геополітичній арені, це відчується. Є у нас висловлювання і міжнародних експертів, інстанцій, і установ щодо того, що ось у вас там створюється антикорупційний суд, не створюються антикорупційні органи чи не створюються, і як це проходить, що ми там схвильовані тією ситуацією, схвильовані тією. Можливо, на міжнародному рівні не так бачиться, як ми тут знизу бачимо, однак все одно не полишать цієї слідкування за цим моментом. Наскільки це впливове слідкування, наскільки воно дієве, не так, щоб намалювати картинку, а дійсно, щоб воно відбувалось. І наскільки показується, от як сьогодні знову ж відзвітував Луценко, показав цифри, добре. Скажуть, ось у нас НАБУ зловило там стільки. А чи зловило воно всіх, кого могло? Чи вони працюють в конкретній сфері? Чи вони дійсно роблять все можливе і використовують всі способи, а не так, щоб показати, просто зробити якийсь видовищний для міжнародних інстанцій театр? Тут уже інше питання. Ми з вами оцінюємо, в принципі, краще, ніж іноді міжнародні установи, яким, наприклад, на папері кладуть звіт, і вони дивляться, що там написано. Дуже дякую вам за відповіді. Вже добігає кінця наша ефірна година. Олена Карнаух, адвокат, правозахисник, була гостем цієї години на нашій студії. Я вам дуже дякую, що були гостем у нашій студії. Будемо чекати на вас ще, аби обговорювати найактуальніші новини та теми. Одразу хочу сказати, що вже повернуся до цієї студії з наступним гостем. Григорій Мамка, заступник начальника Головного слідчого управління Нацполіції 16-го року. Буде гостем наступної години на нашій студії. Будемо говорити про ситуацію у Нікополі Дніпропетровської області. А за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТР новини Заман. Залишайтесь з нами, буде цікаво.